Жорстоке поводження з тваринами. На Миколаївську зоозахисницю Лідію Шуст писатимуть заяву до поліції. З 1 вересня школярі носитимуть світловідбиваючі жилети. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Своєчасна ветеринарна допомога тваринам не надавалась. Собаки виснажені та потребують індивідуального догляду. Сьогодні в Центр захисту тварин надійшов офіційний висновок Миколаївської державної лікарні ветеринарної медицини після огляду трьох тварин, вилучених у Миколаївської зоозахисниці Лідії Шуст. Сьогодні на неї подаватимуть заяву до поліції. Комісія мала звільнити приміщення, яке незаконно займала Лідія Шуст. І передати його у власність міста. Треба було забезпечити безпеку працівників комісії. Ми приїхали, працівники місцевого ЖЕКу вскрили фіртку, ми зайшли на територію, там виявили трьох собак. От. Ці три собаки були забрані на КП, от. Стан їх був жахливий, умови тримання жахливі, собаки напівголодні, вода би якась була в мисці, але не свіжа, кругом бруд, фекалії. Зокрема, на лікування собак, які зараз знаходяться в Центрі захисту тварин, збирали гроші в соцмережах. Попри це, своєчасна допомога тваринам не надавалась. Це офіційний висновок ветеринарної держлікарні. Тварини украй занедбаному стані, говорить ветлікар Сергій Мовчан. У одній тварини було виявлено враження верхньої щелепи, там наскрізний отвір, трохи далі носового дзеркала. І виходить ще травма нижньої щелепи, там, ну як не верхньої щелепи, тільки з сторони слизової оболонки. Ну, дана тварина на даний момент в неї там гнійних процесів ніяких немає, але ж це ну, тварина не може споживати нормально їжу, пити. Ну, їй потрібен догляд людини. В основному були зарощі переломи. У однієї тварини перелом на зап'ясті, передня права кінцівка. У іншої враження було, скоріш всього, тазостегнового кісток. Зараз тварини як інваліди. Тобто вони не можуть самі якби нормально ходити, тобто вони кульгають. Вартість лікування щелепи одного з псів складатиме щонайменше 20 тисяч гривень, говорить лікар Сергій Мовчан. Додає, при надходженні тварини були боязливі та агресивні. Для того, щоб вони адаптувались, потрібен час та догляд. Ми подаємо заяву в поліцію на жорстоке поводження з тваринами, тому що то, що ми побачили, це в чистому вигляді, це жорстоке поводження. Тобто це залишення собак без нагляду, це не надання їм медичної допомоги. Ну, це, скажімо так, не по-людськи, то, що ми побачили. Ми намагалися зв'язатися з зоозахисницею Лідією Шуст. На телефонні дзвінки жінка не відповідає. Забрати тварин також не намагалась. До мене на зв'язок вона не виходила. Я не знаю, подальша доля цих тварин. Тому що без індивідуального догляду вони не мають шансів на те, щоб вижити. На КП, на жаль, ми не можемо забезпечити необхідний ветеринарний медичний догляд за одною з тварин, якою пробита щелепа. Там потрібна достатньо складна операція, наших можливостей тут не вистачає. От. Дві інших будемо шукати або на прилаштування, або якщо не знайдемо, куди прилаштувати, ніхто не захоче їх забирати, тоді у сроки визначені законодавством проведемо евтаназію. Тобто я не бачу іншого шляху. Термін до евтаназії тварин, про який говорить Олександр Голобродський, складає 2 місяці. Забрати собак з території комунального підприємства може будь-хто. Лідія Шуст також може озвучити на нашому телеканалі свою версію щодо стану тварин. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Як працює єдиний урядовий портал відкритих даних та чи всі органи влади ним користуються? Про результати моніторингу дізнавались кореспонденти Суспільного. Всі органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язані звітувати про свою діяльність. Для цього існує єдиний веб-портал відкритих даних. Цей веб-портал було створено для того, щоб кожен із розпорядників міг туди внести, зареєструватися там, по-перше,
І, по-друге, вносити туди всю інформацію про свою діяльність. Рішення, вагомі там, бюджетні кошти, як розподіляються, куди вони витрачаються, для того, щоб кожен громадянин, у тому числі представники засобів масової інформації, могли, відповідно, цю інформацію знайомитись без пошуку на якихось там сайтах, без надання якихось там письмових чи усних запитів і так далі. У червні 2019 року представники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області здійснили вибірковий моніторинг веб-порталу, виявили порушників. Ми встановили 9 розпорядників інформації, які 8 з яких взагалі не були зареєстровані, а один з яких Южноукраїнська міська рада були зареєстровані, але тільки розмістили там 3 набори даних, 3 інформації, які взагалі-то не відносилися до необхідного переліку. Тобто те, що їм захотілося, те вони розмістили. За результатами всеукраїнського моніторингу, станом на 8 серпня 2019 року на єдиному порталі відкритих даних зареєструвалося 41% розпорядників інформації. Повноважні особи контактують з посадовцями. На порушників складають адміністративні протоколи. Хочу звернути увагу, що більшість цих розпорядників пішли на зустріч нам. Тобто вони зрозуміли, що вони певним чином порушили законодавство. Одразу зареєструвалися на цьому сайті, почали активно викладати всі необхідні набори даних. Але деякі з наших розпорядників, які ми моніторили, або взагалі проігнорували наші вимоги, або дійсно вирішили, що адміністративний протокол про одне правопорушення – це не так вже щось страшно, ми не будемо публікувати, або, можливо, публікуємо колись тоді, коли невідомо. За результатами такого моніторингу нам було вручено 4 протоколи про адмінправопорушення. Це відносно посадової особи Михайлівської сільської ради об'єднаної територіальної громади, відносно посадової особи Новоодеської міської ради та відносно посадової особи Чорноморської сільської ради, також об'єднаної територіальної громади. За словами регіональної представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Світлани Одінцової, осіб, які порушують статтю закону України про доступ до публічної інформації, можна притягнути не тільки до адміністративної, а й до дисциплінарної та кримінальної відповідальності. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Учні початкової школи з 1 вересня носитимуть світловідбиваючі жилети в темну пору доби. Таке рішення ухвалили ще навесні під час проведення Всеукраїнської координаційної наради з питань безпеки дорожнього руху. У Миколаєві такі жилети вже отримали 5 шкіл в рамках національної програми з попередження дорожньо-транспортного травматизму «Traffic Challenge». Загальноосвітня школа номер 43 імені Костянтина Ольшацького – одна з тих, кому вручили сигнальні жилети. Навчальний заклад знаходиться неподалік від проїжджої частини. Ідучи на екскурсії, школярям доводиться переходити дорогу, розповідає заступниця директора школи Олена Рябенко. Якщо ми виходимо, то ми обов'язково беремо якісь опознавальні речі, щоб водії зупинялися, ми чергуємо. Але ж ми гадаємо, що ці жилети і ці нарукавники допоможуть нам при переході доріг, коли наші діти йдуть на якісь заходи. Ми часто ходимо в бібліотеку на проспекті Корабелів. Наші учні часто їздять до музеїв, до кінотеатрів. І класним керівникам буде зручніше, якщо ми зможемо видавати їм ці речі для відвідування міських заходів. У світловідбиваючому комплекті 8 жилетів та 20 нарукавників. Вдягають іменно на руки, тобто там їх много, либо один, либо два. І також жилет, який діти надягають. Тобто сама національна програма «Traffic Challenge», щоб там написано попередження дорожньо-транспортних пригод молоді. Тобто діти їх надягають, вони дуже такі яскраві, зі світловідбиваючими елементами, тому на дорозі будуть помітні. Мета світловідбиваючих елементів – запобігти дорожньо-транспортному травматизму серед дітей, говорить поліцейський Олександр Федоров. Молодшому поколінню нагадати правила дорожнього руху, усвідомити їх щодо ПДР, та нагадати вже дорослим поколінням про їх відповідальність щодо ДТП та інших пригод. Саме тому нам було надано певні жилети та світловідбиваючі елементи, які ми згодні передали школам.
На даний момент отримали 5 шкіл ці жилети та світловідбивачі елементи. З 1 вересня іншим школам, які є списку, ми вже передамо. Але ми не просто приїхали в школу та їх віддали. Тобто ми провели заняття з учнями школи, нагадали їм правила дорожнього руху, як себе поводити в тій або іншій ситуації, розказали, для чого потрібні світловідбивачі елементи та жилети. І якщо вони будуть йти на екскурсію зі школи або виходити за межі школи з викладачами, вони надягали, водії їх бачили, та вони вже були помітними для водіїв. Цьогоріч на Миколаївщині до першого класу йдуть 12 301 школяр. У департаменті освіти і науки сподіваються, що держава забезпечить сигнальними жилетами безпеки усіх першачків. Проте директорка департаменту Олена Довченко говорить, поки що такої інформації не отримували. Володимир Гройсман зазначив, що ці жилети отримують у вересні всі учні початкової школи за рахунок державних коштів. Тому ми сподіваємося, що настане вересень і ця ініціатива буде реалізована в життя. Поки що інформації конкретно ми ще не отримали. Ну, як звичайна річ. Тому я переконаний в тому, що це дасть можливість нам дуже багато дітей захистити. І от ми починаємо ще одну таку традицію. У нас є пакунок малюка, а є ось ще такі жилети. Так що так. У вересні світловідбивачі елементи мають отримати ще 5 навчальних закладів міста, 3 дитячих садка та 2 школи. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому у мене все. Будьте обережні та до зустрічі вже о 19:00.